Всім привіт, слава Україні! Дякую Збройним силам за те, що вони тримаються, і не просто тримаються, вони вибивають орків з нашої землі, і дякую їм за це. І також хотів би сказати, що треба допомагати нашим Збройним силам всім, чим є можливість. Тож допомагайте, і наші Збройні сили рано чи пізно вишибуть цих покидьків зі всієї території України. Так, а я починаю. Граємо в казино Космолот. Буду тестувати слот Hellspin. Зроблю 100 стандартних обертань і подивимося, що з цього вийде. Що я виграю або програю під час цієї гри. Так, ставочка. Звука, що звука? Звук не можна увімкнути взагалі. Дивно. Так. У мене там на балансі 400 гривень, тож поставимо 3 гривні ставочко. І буде автоматична гра. Давайте я зразу сотню поставлю, хай крутить. 100 спінів і дивимося результат. На жаль, буде без звука. Чомусь, бо щось тут заглючив. Слот чи завис. Це, звісно, сумно. Я якусь музичку накладу, щоб було веселіше. Так, ну давай. Щось нічого поки що не дає. Цікаво було подивитись якісь функції. А де виграшні лінії? Тут взагалі вони є чи ні? Так, 75 спінів відкрутив. Але щось взагалі нічого не випадає. Що три лінії? Я хотів, таке можливо. Лише три виграшні лінії, і тож, ви бачите? 76. Так, а він щось дає чи ні? 3 на 3 хелспін. А що це було? О, нарешті! Нарешті! За 30 спінів дало щось. О, слива. Ще щось дало. Ну, потрошку починає ставити. Зірочки. А ну, все, лінія теж. Тобто раз, два, мабуть, 5 ліній. Можна, звісно, подивитись. Ну, скажу так, це не стане моїм улюбленим слотом. Я взагалі там не дуже подібні слоти люблю. Хоча, можливо, він мене здивує. І сподіваюсь, не в гіршому плані. Захоче поставить, поставить. Цікаво було взагалі подивитись, на що він здатний, не просто там прочитати в інформації, а саме подивитись, що він може видати. Ну, о, блін. Дідько. Дідько, це слово блін. Це дуже воно як параз... Ух ти, арбузи 48 гривень, непогано. Не арбузи, кавуни. Кавуни. Постійно забуваю. Ну важко, якщо все життя розмовляв російською, а потім перейшов на українську, то важко. Але це треба зробити. Я закликаю це робити всіх справжніх українців. Хто дійсно хоче жити в в європейській державі, у вільній європейській державі, то слід переходити на російську. Ой, на російську. Слід забувати російську і переходити на українську мову. Так, 23 спіна, але щось... Він поки що не так багато з'їв. Але нічого і не показав. Це такий класичний слот. Ну, там є елементи, звісно,
новаторські, сучасні. Але я поки що їх не бачу. Ну, тобто, я їх бачу, вони пролітають, але... Ах, якби... Черешня. Ну, бачили апельсини? Якби от повна поляна апельсинів, оце було прикольно. 9 спінів залишилось. Ну дай хоч що-небудь. О, бари. Чудово. Ну, цей слот для мене йде в категорію гімно. Ну тобто, ось ви зрозуміли. Мені слот взагалі не сподобався. Якби він щось сипанув, ну і все одно. Я не дуже полюбляю такі слоти там, де... Ну, мабуть, тут дуже висока волатильність, але він і насипать, я так розумію, може, якщо щось поставить цікаве, то може сипанути доволі непогано. Так, на цьому буду завершувати. Дякую за увагу. До побачення. Па-па.